12 на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі на ТВА Тетяна Чудаківська. Вітаю. Ще 26 військових звільнили з полону терористів. Нині чоловіки вже у Дніпропетровську. Їм надана медична допомога. Про це у Твіттері написав президент України Петро Порошенко. Утім, подробиць щодо звільнення бійців поки немає. Порошенко лишень зауважив, 20 військових перебували у полоні в Донецьку, ще 6 у Горлівці. Президент додав, звільнення відбувається завдяки Мінському протоколу. За даними ЗМІ, на тепер у полоні терористів перебувають майже 900 наших бійців. Водночас в РНБО точної кількості полонених не називають. Тим часом у Дніпропетровську на Краснопільському цвинтарі ховають невідомих бійців АТО. Їх тіла із зони бойових дій вивезли волонтери і працівники Червоного Хреста. Братська могила буде тимчасовою, допоки за зразками ДНК не встановлять особи загиблих. Українські війська зміцнюють оборону, відбивають напади і знешкоджують диверсійні групи бойовиків та російських військових, повідомляє прес-центр АТО. Російсько-терористичні війська продовжують порушувати умови режиму припинення вогню. Вони обстрілюють позиції українських військ, ведуть постійне повітряне спостереження. Ситуація в зоні АТО залишається складною. Тричі з мінометів був обстріляний аеродром Донецьк. Запущено два пакети з БМ-21 «Град» в напрямку розташування підрозділів піхотинців неподалік населеного пункту Верхня Кринка, з боку населеного пункту Харциськ. Застосуванням артилерії було обстріляно пункт Красногорівка. Також з мінометів був обстріляний наш блокпост неподалік Малоорловки. Збройні сили України визначеним складом виконують завдання щодо оборони міста Маріуполь, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійних розвідувальних груп на території міста. Перегрупування своїх сил у низці районів Донеччини проводять російські війська. Техніку направляють до кордону, а військових інструкторів залишають бойовикам. Про це повідомляє Дмитро Тимчук. За його словами, у районі Тельманового помічено скупчення понад 1000 терористів. Там проводяться щоденні заняття. Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко, керуючись даними розвідки, повідомив, що Росія вже вивела з нашої держави 70% своїх військ. Артобстріли знову у Донецьку. Обстановка у місті стабільно напружена. Про це повідомили у міськраді. Незважаючи на постійну стрілянину, громадський транспорт і комунальники працюють у звичному режимі. Уже відновлено газопостачання у 20 багатоквартирних і 200 будинках приватного сектора у Київському районі. ОБСЄ запустить у небо над Донбасом власні безпілотники. Ці літальні апарати допоможуть фахівцям спостерігати за дотриманням перемир'я. Перші безпілотники відправлять в Україну приблизно через місяць. Голова ОБСЄ Дід'є Брукхальтер зазначив, що на схід нашої держави вже направили 70 експертів організації. Він пообіцяв, що незабаром місію ОБСЄ в Україні збільшать. Путін молиться. Президент Росії відвідав храм на Воробйових горах, що в Москві. Ставив свічки. Далі цитата: «За тих, хто постраждав, захищаючи людей в Новоросії». За кого свічки поставив? За тих, хто пострадав, і за тих, хто віддав свою життя, захищаючи людей в Новоросії. Тим часом український священник на похованні одного з бійців закликав українців захищати рідну землю. Микола Залізняк заявив, вороги не мають приводів задля втіхи. За кожного нашого військового поляжуть десятки їхніх. За кожного із наших ляже їх десятки. Вони прийшли сюди, бо їм треба наша земля. Вони хочуть, щоб ми віддали їм нашу землю. Ми зробимо це, але навпаки. Не їм землю, а їх віддамо нашій землі. Не тішся, враже, сотня поляже, тисячі воїв стануть до борні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава! Слава!
16 вересня президент України внесе до парламенту угоду про асоціацію з ЄС. Про це повідомив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. За його словами, парламент не буде боротися із ратифікацією. У жодному разі тягнути з цим далі ми не маємо права, додав спікер. Нагадаємо, президент Петро Порошенко домовився з Європейським парламентом про синхронну ратифікацію угоди. Бійці батальйону «Донбас» таки хочуть бути депутатами і підуть на вибори від партії мера Львова. Таке повідомив у Фейсбук комбат Семен Семенченко. Військовий зауважив, що залишатися глядачами на позачергових парламентських виборах вони не мають права. І пояснив, об'єднання «Самопоміч» обрав просто, тому що ця команда йому подобається. Ба більше, каже, Львів і Донецьк, і Луганськ повинні простягнути один одному руки і зшивати країну, зауважив Семенченко. Польща пообіцяла відновити реверс газу в Україну з 9 ранку 12 вересня. Нагадаємо, оператор польської ГТС від учора тимчасово припинив реверсні поставки газу. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запевнив, що це рішення було прийняте не з політичних чи економічних причин, а, можливо, з технічних. У будь-якому разі польська компанія недоотримала на чверть блакитного палива від Росії. «Газпром» спростував зменшення поставок, однак про недоотримання блакитного палива заявляють інші оператори європейського ринку, зокрема німецькі. Натомість жодних проблем із постачанням російського газу через Україну не зафіксувала Словаччина. Про це повідомили у прес-службі словацького оператора газотранспортної системи. У компанії кажуть, не зафіксували ані падіння тиску, ані зменшення обсягів постачань газу, що транспортуються зі Сходу до Євросоюзу. Український Червоний Хрест отримав допомогу від німецького. Це 7 автомобілів швидкі допомоги з усіма необхідним обладнанням, вантажні авто та бусики для транспортування людей. Частина машин відразу поїде до Маріуполя. Крім того, німецький Червоний Хрест привіз інвалідні візки, милиці, ковдри, намети та медичне обладнання. Усього на суму 25 мільйонів євро. Про це розповів посол Німеччини Крістоф Вайль. Усю допомогу розподілять між містами Сходу, які контролюють терористи, та областями, де найбільше вимушених переселенців. Це не перша допомога з Німеччини. На початку квітня тамтешній Червоний Хрест уже намагався завести гуманітарний вантаж на Донеччину, однак той так і не дійшов до місця призначення. Припускають, що машини захопили терористи. Тепер гуманітарну допомогу Німеччина доручила розподіляти українській стороні. Увесь цей гуманітарний вантаж буде розподілятися під власну відповідальність Товариством Червоного Хреста України. Але ми сподіваємося і ми впевнені в тому, що увесь цей гуманітарний вантаж піде на потреби потерпаючого від лиха населення Східної України. У Києві почали готувати фахівців для психологічної допомоги біженцям, адже українські психологи не працювали з людьми, що пережили війну та переселення, твердять у Міністерстві охорони здоров'я. Особливої психологічної допомоги потребують діти. Зокрема, підлітки, які після пережитого поводяться агресивно, іноді навіть схильні до самогубства. Шкільні психологи зараз працюють, скажімо так, в авральному режимі. І ми повинні це усвідомлювати. Тому що на них зараз лягло величезне навантаження, додаткове навантаження. Їх готували як соціальних психологів, не як медичних психологів, а вони зараз стикаються з проблемами медичної психології. Це є об'єктивна реальність, для того ми розпочинаємо цей курс. Окрім того, у профільному міністерстві вже розробляють схожу програму для психологів, котрі працюватимуть із бійцями із зони АТО. Адже військовим у період реабілітації важливо відчувати підтримку. Желательно, чтобы рядом был кто-то теплый. Желательно, чтобы это была семья. Еще какие-то люди. Внимание общества, реализация, работа. Не психбольница нужна для этого, а нужна психологическая и социальная помощь. Посли України і ЄС сьогодні продовжать обговорення санкцій щодо Росії. Напередодні європейські дипломати вже збиралися у Брюсселі, але жодних нових рішень не прийняли. За даними агентства Bloomberg, Сполучені Штати і Європейський Союз готові ввести заборону на співпрацю з Росією у галузі розробки нових нафтових родовищ. Водночас деякі ЗМІ з посиланням на дипломатичні джерела у Брюсселі повідомляють, що з огляду на перемир'я на сході України ЄС не планує запроваджувати нові обмеження. У Сполучених Штатах сьогодні згадують жертв терактів 11 вересня. Пам'ятні заходи, як завжди, пройдуть на тому самому місці, де колись стояв усесвітній торговий центр.
13 років тому літаки, керовані терористами, урізались у хмарочоси в Нью-Йорку і будівлю Пентагону. Ще один лайнер розбився у штаті Пенсильванія. Тоді загинули близько 3 тисяч людей з 80 країн світу. Відповідальність за теракти взяла на себе міжнародна терористична мережа «Аль-Каїда». Винувачених судять дотепер. Головного підозрюваного Халіда Шейха Мохаммеда тримають під вартою на військовій базі Гуантанамо. Місяць тому у справі про теракти 11 вересня пройшли попередні слухання. Шотландці за тиждень вирішуватимуть, залишатися їм у складі Об'єднаного Королівства чи будувати незалежну державу. Референдум у цій країні відбудеться 18 серпня. Соцопитування свідчать, що прихильники єдності Великобританії зараз попереду. Проти незалежності виступають 53% опитаних. Влада Об'єднаного Королівства переконує шотландців не відділятись і обіцяє їм переваги. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон зізнався, у разі відокремлення Шотландії його серце буде розбите. Він називає цю ініціативу «стрибком у темряву». В Росії готується до проведення маршу миру. Антивоєнна акція пройде під гаслом «Досить брехати і воювати». Демократична опозиція Росії вимагає від Кремля заборонити поставки на схід України військової техніки і взагалі повного роззброєння армії так званих ДНР і ЛНР. Вийти 21 вересня на вулицю закликають усіх росіян, кому набридли війна з братнім народом і нескінченна брехня агітпропаганди. Марш миру має пройти по всій Росії, але не у всіх містах дозволять його проведення. Якщо у Москві акцію протесту узгодили, то влада Новосибірська і Барнаула її заборонила. Російська опозиція попереджає, Кремль уживатиме усіх заходів, аби дискредитувати марш миру. Східний військовий округ Росії привели у повну бойову готовність. Це зроблено з метою раптової перевірки, заявив міністр оборони цієї країни Сергій Шойгу. Східний військовий округ Росії розташований у Забайкаллі і Далекому Сході. Його штаб-квартира знаходиться у Хабаровську. Минулого місяця там уже проходила раптова перевірка. Нарешті вдома екіпаж МКС благополучно повернувся на землю. У Казахстані рано вранці приземлилися 3 космонавти – один американець і 2 росіянина. Вони відпрацювали на МКС майже півроку, в тому числі виходили у відкритий космос. Прибувши на землю, космонавти заявили, що почувають себе добре. На станції фахівців замінив інший інтернаціональний екіпаж. Озоновий шар Землі можна відновити до середини століття. Про це заявили напередодні експерти ООН. Свої сподівання вони обґрунтовують тим, що світ поступово відмовляється від низки хімічних речовин. 27 років тому політики підписали Монреальський протокол. Таким чином, майже 200 країн відмовились від виробництва фреонів, які створюють парниковий ефект. Сьогодні експерти відзначають позитивний вплив цієї угоди. За словами фахівців, озонова діра над Антарктикою нарешті перестала розширюватися. На цьому все. Більше новин за годину. Залишайтесь з ТВАЙ.